Аліменти зросли. Відтепер батькам доведеться платити більші суми на забезпечення своїх дітей. Про це повідомили у головному територіальному управлінні юстиції в області. Усе через те, що з 1 липня в Україні збільшився прожитковий мінімум. Щоправда, кажуть посадовці, розмір обов'язкових соцвиплат кардинально не відрізнятиметься. Щодо мінімальних платежів, то вони зросли орієнтовно на 50 гривень. Так, зараз для дітей до 6 років мінімальний розмір аліментів – це є 850 гривень. Для дітей від 6 до 18 років мінімальний розмір аліментів складає 1059 гривень. Загалом з початку року державні виконавці стягнули аліментів у розмірі 40 мільйонів гривень. Були й випадки з чималими сумами від окремих недобросовісних батьків, які боргували роками. Зокрема, у Калуші разовий платіж одного з боржників склав аж 250 тисяч гривень, а у Франківську на користь дитини вдалося стягнути 200 тисяч. В управлінні юстиції запевняють, нині штрафних санкцій поменшало. Це означає, що батьки, аби уникнути їх, добровільно платять аліменти. Ця правопросвітницька компанія, вона дійсно діє, тому що люди розуміють, що краще заплатити аліменти вчасно, для того, щоб їх не штрафували. Тобто тенденція до зменшення отих штрафних санкцій, за рахунок штрафних санкцій, які ми стягуємо, вона дійсно зменшується. Ну, тут десь логічний висновок є. Нині у сезон відпусток державні виконавці нагадали і про порядок вивозу дітей за кордон. Мовляв, деякі батьки через чвари не дозволяють своїм колишнім вивозити чада за межі держави. В управлінні юстиції зазначають, якщо виплата аліментів протермінована більше як 4 місяці, представник подружжя, з яким живе дитина, може вирушити з нею за кордон. Для цього необхідно отримати спеціальну довідку. Щоправда, тут є певні обмеження. Цю дитину можна вивезти тільки до місяця часу, ну не більше. Якщо, значить, прострочили цей термін на того з батьків, хто вивіз дитину за кордон, ну і не повернувся на протязі місяця, чекають санкції від 1700 до 3400 гривень штрафу. І також той з батьків, який здійснив це правопорушення, позбавляється права на рік вивозити таку дитину в подальшому за кордон на підставі довідки державного виконавця про наявність заборгованості. До речі, необхідні довідки державні виконавці видають миттєво, тому не радять батькам брати їх завчасно, адже через це може скоротитися допустима місячна норма перебування дитини за кордоном. Іларіон Іваненко, Віталій Магалатій, телеканал 402.